економісти, інженери та водії – такі звичайні і такі потрібні професії. Але є люди, які виконують зовсім незвичну роботу. Отож, перед вами рейтинг професій, які наші експерти довели найцікавішими. Зустрічайте «Хіт-парад» – топ-5 цікавих занять. П'яте місце хіт-параду у професіонала, здатного за одну мить сумного малюка зробити усміхненим. Швидше за все, ця дівчина добра чарівниця, а працює вона фотографом. Сьогодні, щоб зробити фотографію, достатнього мати звичайний мобільний телефон. Це дуже швидко і зовсім не складно. Але більше з них сюди до мене назвеш. Що потрібно, окрім камери, щоб стати справжнім митцем? Ми дізнаємось у фотографа Оксани Грей. Що відрізняє справжнього фотографа від людини з камерою? В першу чергу камера – це інструмент, за допомогою якої фотограф передає своє світобачення та свій внутрішній світ. Справжній фотограф має гарний художній смак та вміє будувати та компонувати кадр і ловити справжні емоції. Уявляється, що не так і просто тиснути на кнопку. Треба мати художній погляд, а ще й любити свою професію. А чому ви обрали таку професію? Фотографувати мріяла з дитинства, а також дуже люблю діточок та їхню безпосередність. Тому робити гарні зображення і дарувати на пам'ять дитинство – це те, що мені дуже подобається. Дійсно, найкрасивіший кадр не залежить від фотоапарата, який ви оберете. Перед тим, як зробити знімок, треба уявити його як найкрасивіший у світі. Якщо, наприклад, тісне місто і ви давно мрієте про широкий простір, якщо хочете сприймати світ не лише з вікна свого будинку, то ви однодумець з людиною, яка посіла четверте місце нашого хіт-параду. Це яхтсмен. Йому підкорилися і річки, і моря, а на черзі – океан. Яхтинг – це для вас хобі або професія? Для мене яхтинг – це хобі. Но хобби и профессия, тут между ними разница, часто бывает ее трудно почувствовать. Для меня яхтинг – это цель жизни. Поэтому это не хобби, это тяжелая работа на протяжении 24 часов в сутки. Я мастер спорта международного класса, участвовал в чемпионатах мира, в кроссветной гонке вид бредраун The World Race. Но профессия у меня другая. Назовите основные качества хорошего яхтсмена. Ну, качеств много. Он должен быть разносторонним человеком. Прежде всего, уметь анализировать. Яхтсмен должен разбираться в физике, в математике, потому что как бы, яхта движется по траектории, где нужно знать геометрию и понимать, что происходит. То есть, поэтому, наверное, одно из очень важных качеств – это внимательность и способность концентрироваться. Абсолютна протилежність на третьому місці. Тут головний персонаж – полум'я. Цей чоловік не боїться вогню і навіть зумів його приборкати. Якщо ви подумали, що це пожежник, то ви помилилися. Ця професія зветься «Склодув». Я таке цікаве заняття – майстер з художнього скла. Та не тільки майстер, навіть художник та скульптор. Сьогодні ми завітали до Національної академії мистецтв України, що, до речі, знаходиться поруч з інтершколою по вулиці Воровського, 20. Тут відбувається неймовірна подія. В
Вистарта – поезія світла литовських художників Ремігіуса Крюхаса та Індра Стульгайте Крюкіана. Що ж це за таке дивовижне захоплення творити зі скла справжні шедеври? Запитаємо про це член Національної спілки художників України Яроменок Едуарда Юрійовича. Мистецтво скла – це поєднання творчості і дивного матеріалу скла, який народжується у вогні. Пане Едуарде, скажіть, як іде молода людина може навчитись такому мистецтву? У нас в Україні є чудовий заклад Львівська академія мистецтв, яку очолює чудовий художник Андрій Андрійович Бакатей, і там можна навчитися цьому мистецтву в повній мірі. Для художника самое трудное – это назвать свою работу. Многие художники свои картины не называли, свои работы не называли. А это вот для выставки всегда, всегда пишется, всегда придумывается какое-то название. Витрила парусин. Ты говоришь, что это когда ушки поросят. Ушки поросят. Яка з цих робіт найвидатніша? Ну, це досить важко сказати, але центральна робота, ось ця, ми до неї підійдемо. На другому місці в нас людина дуже красива та мудрої професії. Я здогадуюся, що цей професія розуміє мову тварин. Інакше він так легко готує до змагань спортсменів і їх коней. На друге місце рейтингу незвичних професій – тренер з верхової їзди. Напевно, багато дітей люблять коней, а деякі люди їздять верхи щодня. Їм не треба питати дозволу батьків. І це не просто розвага. Щоб захоплення дитинства стало вашою професією, потрібно багато тренуватись. Як це вийшло у нашого героя? Знайомтесь, тренер з верхової їзди Олексій Мирон. Як ваше захоплення стало професією? 9 лет назад я совершенно случайно зашел на конюшню. Это было первым моим знакомством с лошадьми, и она осталась на всю жизнь. Якими якостями повинен володіти спортсмен, щоб стати чемпіоном? Прежде всего, у человека должно быть непреодолимое желание, желание работать над собою, упорство в достижении результатов, терпение. Дякую. Кінний спорт особливий. Треба бути не тільки сильним і спритним, а ще знайти спільну мову зі своїм партнером. Як звали вашого першого коня і як вам вдалося з ним подружитися? Мою першу лошадь звали Хазар, українська верхової породи. Подружитися з ним, звісно, було непросто. Прийшлося проявити дуже багато терпіння. Що б ви порадили починаючим вершникам? Лошади очень крупные и пугливые животные по своей природе, но несмотря на это, я бы советовал начинающим всадникам не бояться лошадей и проявить терпение и понимание к ним. Дякую. Це так важко, як здається. Уху! Не дивлячись на труднощі у підготовці, спортсменом може стати кожен. Адже головна запорука перемоги – це любов до коней, а не любити їх неможливо. У нашому сьогоднішньому рейтингу побували фотограф, яхтсмен, склодув і навіть тренер з верхової їзди. А кому ж дитяча аудиторія віддала перше місце? Переможцем хіт-паради стала та людина, яка дійсно володіє дитячими думками та знається на тістечках та цукерках.
Візитна картка цього майстера – вишукані, смачні та навіть корисні солодощі. Він справжній шеф-кондитер. Зустрічайте! Торти, тістечко, печиво та булочки навряче, хтось до них байдужий. Для нас це просто солодощі, а для нашого героя – це складні рецепти та хитрі формули. Чому ви вирішили стати кондитером? Тому що в дитинстві, будучи ще ребенком, я теж обращав внимание на вітрини, які пестрили яркими красками і пироженами. І мені теж захотілося стати чоловіком, який буде приносити кожному чоловіку вдома праздник. Який рецепт успіху хорошого кондитера? Просто можна вкладати душу. Починати можна прямо вдома на домашній кухні. Зовсім не важливо, скільки вам років. Головне, щоб мама дозволила. Мені було 8 років, і я підглянув, як бабушка робила прості пирожні безе. Вот. Мені стало дуже цікаво. Я розпрашував все до мелочей, всі нюанси, які були зв'язані з приготуванням цього пирожного. Вот. І в следующий раз я вже приготував його сам. Чи можна бриднути солодке? Сладке, я думаю, що не надоїсть ніколи, тому що сладке, со сладким у нас зв'язано много положительних емоцій, приємних відчуттів. Розовий є, да, але він разве є розовий сніг? Ні, є волосяна сніг, то є. А, ну і, звісно, приготовити його завжди є необхідність, а той чоловік, який вкладає душу в свою роботу, ми зараз говоримо про кондитера, вот, для нього завжди буде робота, він завжди буде востребуваний, тому що сладке – це завжди маленький праздник. Якщо ви відчуваєте здатність творити дивами, пікати смачні шедеври, а ще вас налякають гори брудного посуду, тоді ви, напевне, майбутній майстер-кондитер. Бажаю вам успіхів і смачного!